Мої вітання, шановні телеглядачі, підбіг час для інформаційної програми «Южинські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. День Конституції у нашому місті пройшов у супроводі дощу, проте гарних та позитивних емоцій було вдосталь. Як відзначили українське свято в Южному, ми розкажемо вам далі. А на початку – короткий анонс. В Южному з'явилася нова скульптура. Сонячні годинники відкрили з другої спроби. З халвою, з ікрою, з чорницею та веселою грою фестиваль вареників здивував різноманіттям. Душові опори на пляжі підлягатимуть реконструкції. День Конституції в місті відбувся, незважаючи на сильну зливу. Через негоду урочисте відкриття нової композиції для скверу кованих скульптур прийшлося перенести. 29 червня южинці та гості міста побачили новий витвір мистецтва, до якого доклали свої сили найкращі ковалі зі всієї України. Як створювали так званий експонат, дивіться у нашому сюжеті. Головні пам'ятки України тепер у серці Южного. У сквері кованих скульптур урочисто відкрили оновлений сонячний годинник. Він має форму карти України та окрім цифр на ньому красуються ще й фігури, кожна з яких символізує найбільші міста нашої країни. Металеву композицію встановили ще минулого року, але було вирішено її вдосконалити. Взявши за основу роботу, яку ми зробили, вона, власне кажучи, могла б бути і закінченою. Але ми порадилися із майстрами минулого року, і порадилися з Віталієм Кваком, який є ідеолог цієї справи, і вирішили, що ні, треба його вже доробити так, як ми його бачимо вже в новому для себе баченні. А для цього, відповідно, потрібен був певний час. Всі об'єкти не тільки майстерно виковані, а й ще яскраво забарвлені. Леонід Семенюк приїздить на Ковальфест вже кілька років поспіль. Саме його руками зроблений замок, який символізує місто Луцьк. Дуже багато, скажімо, кованих технік задіяно в цьому участку. Доволі неплохой вийшло. Я не можу хвалити тільки себе. Там я смотрел, ребята теж привезли дуже талантливі роботи. І на самом деле, где-то сам для себя сделал, подчеркнул там что-то новое, конечно. Но на самом деле, получились часы, я даже сказал бы, грандиозные. Креативні одесити і до цього завдання підійшли творчо. Валентин вирішив цифри 17 та 11 задекорувати рятувальними кругами. Морська тематика здалася ковалю найближчою до Одеси. Окрім кування, Валентин володіє і художнім мистецтвом. Тож свій арт-об'єкт він зміг ще й майстерно оформити. Оскільки Одесу та Южне пов'язує море, то й робити подарунки такому місту набагато приємніше. Но он такой теплый, что к нему приятно приезжать. И свои работы, которые мы дарим, и что-то мы делаем безвозмездно, при том, то очень с удовольствием делаются эти работы. Автори металевого годинника не обмежували ковалів у творчості. Політ фантазії схвалювався. Саме таким чином і вдалося зробити скульптуру такою оригінальною. Ми даємо їм тільки наші ідеї, наше бажання. Наприклад, ми хочемо, щоб в центрі України, десь Полтавщина, Черкащина, був вітряк. Ми не ставимо умови, який це має бути вітряк. Ми кажемо, це має бути приблизно не більше 30 см габарити. І коваль, в даному випадку, як художник, він сам собі домислює, що завгодно. Та сама ситуація була і з цифрами, на які показується. Ми не давали, ми давали тільки, треба, щоб був розмір цифр от такий. А як ви собі бачите ці цифри? Творіть, як хочете. Сонячний годинник є діючим. Окрім декору, він виконує ще й практичну функцію. У сонячний час можна буде майже без похибок визначити, яка зараз година. 9-й фестиваль народного мистецтва «Україна.ЙОЙ», приурочений до святкування 20-ї річниці Дня Конституції, через проливну зливу не відбувся в повній мірі. Ковалі та ткалі, які з'їхалися з усієї України, не змогли в перший день фестивалю представити свої вироби на виставці-продажі. Та вже 29 червня, на другий день фестивалю, кращі умільці країни не лише виставили свої роботи біля ганку Палацу культури «Дружба», а й провели безкоштовні майстер-класи для бажаючих. Маленькі южниці із захопленням спостерігали за процесом кування металевих виробів, а найсміливіше долучались до процесу. Ковалі проводили майстер-клас із кування найпростіших речей – цвяху гачка. Щоб сформувати потрібний виріб із розплавленого металу, дітям разом з ковалями потрібно було прикласти чимало сил. Мені сподобалось, як ковалі зробили маленьку косу, щоб косити траву, і сподобались маленькі молоточки. Мені подобаються майстри, які привозять з всяких країн усі гарні вироби.
Учасники Ковальфесту розповіли дітям і про самий процес ковальства, його складність. Виявляється, не кожен може бути ковалем. Тут потрібно не лише художнє бачення, а й фізична витривалість. А ще висока температура розкалених виробів потребує максимальної уважності. Олександр приїхав із міста Бердянська Запорізької області. Чоловік викладає ковальську майстерність в машинобудівному ліцеї. Як говорить, із задоволенням провів майстер-клас і для Южинської малечі. Сприймається на ура просто. Діти кричать, можна я, це дуже добре. Потому что взрослые такие, как у меня уже, они не сильно хотят ничего. А здесь как бы вот каждый там ребенок, который сделал, вот я делал там гвоздики с ними, каждый ребенок это, он сделал собственными руками практически его. И у него это как семечка уже заложена, я семечку заложил, чтобы у него какие-то дальше были мысли, какие-то дальше были желания что-то делать. Это не просто там планшете пальцем тыкать. Окрім ковалів, на фестивалі народного мистецтва були і ткалі. Майстрині привезли з собою багатий вибір власних виробів. Композиції ручної роботи захоплювали своєю красою та оригінальністю. Валентина Ткач – майстриня-килимарниця з міста Богуслава, входить до Національної спілки майстрів народного мистецтва України. З юності займається виготовленням авторських килимків та доріжок, походить з династії ткачів. Всі її вироби лише з натуральної овечої вовни. Люди купують собі, щоб для прикраси, для утеплення кімнати, все одно. Часто купують у свої євроремонти, вже зроблені, і хоч трошки частинку українського килима, щоб було, і дуже гарно виглядає. Якщо взяти верету, то її роблю десь за дві неділі. Так. Я просто тільки цілими днями в майстерні своїй, то через то так воно виходить. Обрядові ткані рушники останнім часом набувають все більше популярності. Любов Сердюк привезла на фестиваль близько декілька десятків рушників. Купляють такі вироби, як розповідає, в основному наречені. Купляють для обрядів на весілля, перев'язують сватів. Це рушнички такі для обіходу, для сватів це 2,5 метра. Рушнички під хліб, це усьо, хліб-сіль. І, з надписом і без надпису, це на 2 метри рушничок під хліб, 2,60. Під ноги молодим стелять рушник. Рушник, який стелиться під ноги, теж 1,60 м, 2 метри, 2,5 м, кого яке поплаття. Рушнички під ікони, 1,20 м, 1,60 м, в залежності, які ікони у молодих. Проведення майстер-класів від кращих умільців нашої країни по-справжньому захопили Южинську малечу. Я побачила цей ткацький станок вперше. Мені дуже сподобалося, бо я ніколи цього не бачила і хотіла б, щоб я ще чуть-чуть поткала. Як можна плести там із прати рамку, там ниточки по 7 мм, там можна плести всякі рушнички, коврики. Це дуже було класно. А коли ще шарики попадали, це було просто супер. Під час другого дня фестивалю відбувся запис повітряних куліх та вивішення державного прапору України. Ці заходи мали відбутись на святкування 20-ї річниці Дня Конституції, та злива стала на заваді патріотичній акції. Закриття фестивалю народного мистецтва України «Юй» відбулось в фойє Палацу культури «Дружба». Всі учасники отримали відзнаки та сувенірні подарунки. Вареники з грибами, м'ясом, шовковицею та навіть халвою ліпили южненці на День Конституції. 10 сміливців взяли участь у конкурсі «Український вареник Богом хваленик». Погана погода дещо змінила місце проведення кулінарного конкурсу, адже передбачалось, що конкурсанти будуть знаходитися біля ганку Палацу культури «Дружба». Та через дощ все перемістилося у фойє палацу. Вареник – один з національних страв українців, налічує близько півсотні видів. Традиційними вважаються начинки з сиром, картоплею, вишнею. Але наші господині вирішили здивувати різноманіттям своїх рецептів. Анжела приготувала шоколадні вареники з вишнею, з картоплею, заправлені ікрою. Ми любимо таке їсти вдома, не кожен день, а от як зібралися, є вишні, фрукти, значить шоколадні вареники. Участь у конкурсі «Український вареник Богом хваленик» брали господині як з великим кулінарним досвідом, так і не дуже. Олександра, як зізналась, готує національну страву вдруге в житті. Навчитися ліпити вареники надихнули її діти.
Первый раз я приготовила 2 дня назад. Попробовать, как это вообще выглядит. Вот сейчас я готовлю, считаю, это дебют мой вареничный. Никогда не готовила вареники. Серед учасників конкурсу була молода подружня пара, яка очікує на поповнення в сім'ї. Долучається до проведення кулінарних конкурсів у місті, як розповідають, вже не вперше. Минулого року в гастрономічному конкурсі зайняли призове місце. У приготуванні вареників мають свій секретний інгредієнт. Ну, в наших варениках самый секретный ингредиент – это любовь. И у Жени, вот как мужа, жены, надеемся, эта любовь будет дальше продлеваться нашим детям, внукам. И... А крем любовь, я хочу начать. Ну, с начинки у нас есть, это с халвой, они такие желтые, необычные. Там есть, для того, чтобы желтым таким, добавили куркумы. А вот, есть у нас вареники с картошкой и грибами. Есть с творогом и зеленью. Есть у нас еще вареники с халвой и с вишней. Важливим для конкурсантів було дотримання 3 критеріїв у приготуванні вареників. Це оригінальний рецепт, смакові якості, презентація. До останнього учасники підійшли дуже відповідально. На святкове дійство завітала група підтримки з віршами та піснями. Прикрим інцидентом під час кулінарного конкурсу стало одночасне відключення 10 електроплит від електроенергії. Як пояснювали організатори свята, все через велику напругу. Та через 30 хвилин електричні плити знову запрацювали. Тетяна готувала 4 види вареників. Хвилювала, що тимчасова відсутність електроенергії вплине на їх смак. С персиками бросили в кастрюлю, и они только успели всплыть, даже не закипеть. Ну и так и плавали, потому что ну, вытащить они будут недоварены. Если потом нам обещали, что потом включат электроэнергию, то есть как бы доварить, они уже подсохнут. И ну, поскольку они плавали, смотрю, они не опускаются. Ну, в общем, так вот мы переждали этот момент. Ну, такая погода. Скуштувати та обрати найкращі вареники для журі була справа не з легких. Я лично все попробовала, но единственное, что я как бы сразу себе поставила, что я надо просто надкусывать, потому что если будешь съедать каждый вареник, а там есть были такие прям приличные по размерам, то мы просто бы не дожили до конца конкурса. Поэтому я перепробовала все, очень вкусные вареники с халвой, вкусные с ягодами, с картошкой, приправы, соусы к ним готовились, потом напитки и квас, и компот, и даже горячительные напитки здесь были. То есть люди старались. И очень хорошо, что практически все участники были с группами поддержки. То есть они сюда привели своих друзей, своих родственников, и это их больше еще сплотило. На свято вареників завітали і мешканці міста. Їли вареники як діти, так і дорослі. Адже коли ще спробувати таку велику кількість смачних виробів? Після нетривалого консультування журі визначило з переможцями конкурсу. Перше місце отримала Лідія Пушкіна. Гран-прі конкурсу дісталось подружній парі Гаврилюків. Не залишилися без грамот та подарунки і інші учасники кулінарного конкурсу. В Южному до Дня Конституції відбувся дитячий квест. Малеча всіх шкільних таборів змагалася на швидкість та ерудицію. Діти вишукували по місту заховані конверти та виконували представлені завдання. Квест на українську тематику відбувся в рамках дитячого фестивалю «Водограй». А одночасно з цим на ганку Палацу культури «Дружба» проходив святковий концерт. Яка команда виявилася найспортивнішою, дивіться у сюжеті. Фестиваль «Водограй» розпочався з дитячого квесту. Діти усіх шкіл представили свої команди, заспівавши пісню та оголосивши девіз. Серед команд були представлені табір «Хвиля» від ЗОШ номер 1, табір «Веселка» НВК номер 2, «Крепиш» АШГ і «Козачата» НВК імені Чорновола. Діти відгадували ребуси і таким чином знаходили місце захованих конвертів. Далі виконували завдання на знання літератури, музики, історії українських регалій тощо. Маршрут для всіх був один, проте мав декілька етапів та 7 завдань. Ми спочатку побіжали к нижньому фонтану, потім нам дали к ДК, к сцені, але нам дали неправильну бумажку і нам сказали біжати к Тарасу Григоровичу Шевченку. Потім оттуда ми побіжали за ДК. А потім к трояндам. Поки діти проходили квест, перед Палацом культури «Дружба» відбувався урочистий концерт за участі колективів палацу. Серед номерів були співи, танці, гімнастика, виступи черт-лідерів Южного та Дніпропетровська.
Завершився концерт нагородженням дітлахів усіх команд, дипломами і подарунками. Проте найкращим лічильна комісія визначила табір «Веселка» НВК номер 2. Радуга! Тебе понравилось участвовать? Да. Что именно? Расскажи, что ты делал? Как это вообще было? Я рассказывала стихи и помогала команде отгадывать загадки. Первый раз участвовала? Нет, я кучу раз участвую. Я люблю вообще в таких участвовать. Бегать, прыгать. Люблю. Рассчитывала на победу? Да. Вихователь переможців гри зазначає, що діти готувались до квесту протягом тижня. Учні розучували пісні, вірші та поглиблювали знання української історії. Дети собрались такие активные, которым хотелось что-то сделать, как-то себя показать. Соответственно, на победу мы не рассчитывали, но мы участвовали. Это было самое главное, потому что как бы, процесс он всегда больше всего доставляет удовольствие. А победа – это был приятный сюрприз, потому что все команды были очень сильные. Наостанок, аби учасники квесту освіжились після напруженої гри, відбулось водяне змагання. Дітлахи стріляли один в одного водяними пістолетами, зробленими з пляшок. Та перемогла в такій боротьбі дружба. Душі на пляжі будуть перероблені з автоматичного на механічні. Про це нашим журналістам повідомили комунальники. До роботи вони приступлять 30 червня. Завершать приблизно через 10 днів. Дві душові опори на центральному пляжі були встановлені на початку червня. Проте датчики швидко вийшли з ладу. Вода несанкціоновано включалася та відключалася. Кілька разів їх намагалися налагодити, проте зробити так і не вдалося. Душі ламаються через неправильну експлуатацію, вважають комунальники. В цілому сезон в місті розпочався активно. До Южного почали прибувати гості. Наші журналісти поспілкувалися з відпочивальниками. Вони відпочинком у Южному задоволені. Проте є зауваження. Чисто. Появляється багато атракціонів. Дуже удобно з дітками. Да. Тобто, доступно. Нормально, чисто, хорошо. Море чисте, пляж чистий. Поки замечательно. Надіюсь, так буде і далі. Так, да, тентів мало, тіні мало. Желательно більше би тіні, щоб було. Ну, звісно, пиль много, треба пісок, якщо це хороший. Поміняти. Так, було б нормально. А так, в принципі, нормально. Вже посервишся. Нормально. А що ви хочете узнати? Ну, які недостатки, можливо, є? Ну, тут що, пісок такий, щоб... Мимо проходит пыль. Такая пройдет человек, е-мое, аж он летит. Навесов мало. Навесов, да. Угу. Да. Мало козырек. Приедем утром, уже козырьки забиты. В принципе, нормально. Добре. Вы снимаете квартиру или... Не, ну ездим, что же с такого. Каждый день ездите? Ну, еще тут далеко. Тут, если квартиру снять, 400. Дороже виходить, чим приїхати. А мені на бензин 100 гривень, 120. Які ще побажання є у відпочивальників і яке враження у них від Южного, дивіться у програмі «Стосується нас». І це остання інформація випуску. Свіжий вийде у п'ятницю, в перший день липня. А творчий колектив студії «Мих» вітає усіх українців із Днем Конституції і бажає мирного неба, єдності та здоров'я. А на сьогодні я з вами прощаюся. На все добре.